пленарного засідання конференції єпископату, які були вже прийняті перші документи, чи якісь там певні рішення були прийняті? Ну, я можу сказати і хочу сказати перед усім про те, що пов'язане з сім'єю, тому що відповідальний за душпастирство родин, і це дійсно особливо важливе. Кожного року є лист на свято святого сімейства, але в цьому році це якби щось особливе, що ми 30 грудня починаємо в нашій Римо-католицької церкви в Україні рік святості подружжя та сім'ї. Так що буде багато заходів з тим пов'язаних. Вже в другу неділю Адвенту має бути прочитаний в усіх парафіях нашої України короткий лист, такий комуніке, оголошуючи, інформуючи про те, що саме 30 грудня почнеться цей рік святості подружжя та сім'ї. То буде короткий лист, який пояснює чому, да, щоб якби спонтанно те натхнення появилося між єпископами, дивлячись на ситуацію в Україні, на ту атаку на сім'ю, що треба якось нашим вірним допомогти. І формою допомоги є також цей рік, який починається, як я вже сказав, 30 грудня і буде тривати до 29 грудня, значить до святого сімейства в 2019 році. І якби чотири такі пункти місця переживання цього року, які пропонуємо, можна багато може бути ще інших, але які ми якби офіційно для всіх. Перше – це є відвідане ікону, образу святого сімейства від дому до дому, від хати до хати, від одної сім'ї до другої сім'ї в усіх наших парафіях. Така перегринація, відвідане – це одне. Друге – це дні сім'ї в парафіях або в деканатах. І третє – це всеукраїнський конгрес сімей у Вінниці Шаргороді. Це буде з 20 до 22 вересня. І також такий подарунок, який церква нам дає, Святий Престол, відпусти на цей рік святого сімейства, багато різних можливостей. І та перегнація, це відвідини, йдеться про те, щоб кожна сім'я досвідчила ці благодаті. Так що буде підготовлена така книжка катехетично-молитовна, де будуть всі інформації, як вести, всі молитви, літання, як вести ці відвідини, і буде проходити якби з рук до рук, так, від сім'ї до сім'ї. Також ваші ці ікони. Так що це молитва в сім'ях. Це, думаємо, що це якби шанс для наших сімей, і також шанс для інших сімей. Тому що часто скажуть інші, а ми також хочемо, да? Прийдіть до нас. Да? І прості молитви, прості речі. І потім ці дні в парафіях чи в деканатах, то також в цій книжці, там буде програма, буде 18 катехез підготовлених, питання до зустрічі в групах, щоб сімі збиралися по парафіях. Да? Як наскільки зможуть, один раз в місяць, один раз на два місяці, залежить від можливості. Також можна додати, завжди Євхаристія, зрозуміло, завжди може бути ще якась адорація, ну, свідоцтва, різні речі. Да? І ну, ця велика подія, яку підготовляємо, це, щоб відчути ну, себе як церкву, да? Вселенську церкву і одночасно церкву в Україні, де перший день буде в Шаргороді, Хресна дорога, це така єдина калварія в Україні. Думаю, що буде прекрасний досвід для сімей, де наголос буде на примирення в сім'ї, також свідоцтва з подружніх пар, ну, Євхаристія, там ночліх в Шаргороді. А потім другий день – Вінниця. Це такий конгрес, запрошуємо спікерів відомих в Вселенській церкві навіть, з конференціями. Це для дорослих. А окрема програма буде для молоді і окрема для дітей в інших
парафіях. Так що, ну, тепер не маєте можливості все про все говорити, і також підготовлені ця програма. І неділя – це таке, ну, зібрання максимальне, що таки можемо досвідчити цю церкву нашу, що ми є, що ми існуємо. Так нам здається, що наші люди також потребують досвідчити від часу до часу, що нас є багато. Бо частіше вони є меншість, часто в школі чи в праці ти один католік. Інколи потребуємо зібратися, всі єпископи буде очолювати цю службу Божу у неділю нунцій апостольський, всі єпископи, священники, сестри, сім'ї. Ще попередне, спочатку буде така година свідоцтв з різних сімей, як вони живуть, і що можна жити в Україні, та? Бо також це тепер виклик, що виїжджають. Ну, так що це так коротенько те, що пов'язане, що вже ми вирішили, та? Затвердили цю програму на цей наступний рік, на конференції. Чи є якісь вступні ініціативи з парафії, чи з окремих дієцезій, які також би хотіли якимось чином включитися в святкування року, ну, святості? Це наша пропозиція якби від комісії, від конференції епіскопату. Але запрошення є робити, що хочеш. Що хочеш. Та. Кожен має свою ініціативу, та, і свої ідеї. Також, ну, будуть ці відпусти, то єпіскопи визначують ці стаційні храми, де коли ти приїжджаєш, там молишся, сповідаєшся, можеш отримати ці відпусти. Так що ту можливості є багато. Є ці марш за життя, за захист життя, сім'ї. Тому що це не також якби щось нове, а одночасно це продовження, тому що в наших парафіях в Україні багато відбувається. То ми мали вже такі зустрічі осіб, заангажованих в душпастерство родин. Два рази такі робили. І це було натхнення, таке велике натхнення, тому що ми бачили, що багато відбувається. Що Дух Святий діє не тільки, скажімо, в комісії, він діє в парафіях, в людях. Люди мають це натхнення щось робити. Тому це також, думаю, що, ну, ми тільки декілька пунктів, які пропонуємо, щоб всі вибрали в цьому участь. А крім того, буде ще багато інших речей, напевно. А які спільноти є? Я знаю, що, наприклад, в Мукачівській дієцезії є дуже таки активно матері у молитві. І інші такі, от якщо б назвати такі спільноти, що вже ви маєте на них, можна на них опиратися, досвід такий. Ну, всі ці, які знаємо, ми знаємо, да? Домашня церква, дорога неокатогональна, відновлення Святому Дусі, рух родин Назаретанських, Легіон Марії. Вони всі, менше чи більше, кола Святого Розарія, вони всі, менше чи більше, якось допомагають сім'ям. Деякі, може, міцно навіть спрямовані на допомогу для сімей. І це також, напевно, важливе, тому що це є рік, да, що це рік. Рік благодаті. Але саме важливе, щоб якось би сім'я знайшла своє місце в церкві, да, в такій спільноті, де вона не тільки протягом року отримує якусь допомогу, але постійно отримує цю допомогу. І це є ці спільноти, групи. Напевно, це є великий дар для церкви, який ми отримали. І також можу ще додати, що в цій книжці, цій катехетично-молитовний посібник на рік власне, сім'ї, там також буде зібрана інформація, наскільки ми змогли зібрати, про всі речі, всі дії, всі пропозиції відносно сім'ї. Наприклад, да, є жінка переживає безплідність, да, чи подружжя переживає безплідність. Що робити? Там буде інформація про технологію, про контактні особи, до кого звернутися. Хтось має в сім'ї проблем алкогольний, з алкоголем. Да. Де можна звернутися? Яка є програма? Да. І так само інші проблеми. Да. Є жінка, яка, ти зустрічаєш жінку, яка вахітна і не знає, що робити. Бо цей хлопець покинув її і не знає, де себе діти. Да? Що є доми в нашій церкві, де можна приїхати, приймуть тебе і можеш надарити цю дитину. Так що вся ця інформація буде зібрана, да? Щоб та книжка буде мандрувала також якби від хати до хати. Також люди на
дивимося з цікавості жінки особливо, будуть читати, проглядати. О, це цікаве, да? Добре, да? І може скористаються цього. Так що тут, ну, це також якби має своє значення.